конечно, наглость. И это свидетельство полного неуважения, которое проявляется к России как государству. Новини про ордер на арешт Путіна зробили боляче російським пропагандистам. Але протиставити цій сенсації нічого креативного вони не змогли. Вітання, я Микола Балабан. І це справді влог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. У цьому епізоді ми покажемо, як Росія ховає і перекручує правду про рішення Міжнародного кримінального суду. Ордер на арешт Путіна за викрадення українських дітей? До такого в Кремлі готові не були. Попри те, що Росія займається депортацією дітей України вже 9 років, ще з часів окупації Криму. Кількість ідентифікованих викрадених дітей у 2022 році перевищує 19 тисяч. Вже відомо, що 400 дітей примусово віддали під опіку російської родини. І це тільки діти, чиї імена ідентифіковані, а багатьом при насильницькому виселенні імена змінюють. Путін думав, що йому все зійде з рук, тож реакція не була швидкою. Вечір п'ятниці Марії Захарової був зіпсований. Довелося на швидкоруч видати мляву заяву про те, що Росія не є учасником Римського статуту і не виконуватиме рішення Гааги. Емоції до наративу спробував додати Дмитро Пісков. Саму постановку вопроса ми считаем возмутительной и неприемлемой. На російському телебаченні тему особливо не розкручували. Новину про ордер засунули подалі у випуску новин п'ятниці. А наступного дня взагалі припинили розмови на цю тему. Російські медіа дізналися від джерел у владі, що креативних ідей, як реагувати, в Кремлі просто не вигадали. Тож діяли за шаблонами пропаганди. Спікери Москви почали принижувати статус Міжнародного кримінального суду. Це предвзятий, політизований і некомпетентна міжнародна судебна інстанція в очередной раз доказала свою ущербність. МУС – це маріонетка в руках колективного Запада, який завжди готовий осуществляти псевдоправосуддя по заказу. Росіяни намагаються створити ілюзію, що суд зневажають не тільки вони. Мовляв, рішення Міжнародного кримінального суду раніше не виконували США. А тепер вони стверджують, що американці захопили владу у цьому органі. Зараз Міжнародний уголовний суд возглавляє прокурор, який є натуралізованим англосаксом, я так скажу, і який, звісно, як ми всі могли убедитися, виконує закази своїх хазяїв, які запрещають этому органу заниматься расследованием преступлений стран-членов НАТО. Після самозаспокоєння, мовляв, суд цей нас не дістане, пішли погрози для самопідбадьорювання. Традиційно у ролі пугала колишній російський президент Дмитрій Медведєв. У нього останнім часом криза ідей, тому він і тут продовжував погрожувати ракетами. Увы, господа, все ходят под Богом и ракетами. Вполне можно себе представить точечное применение гиперзвукового носителя из Северного моря с российского корабля по гаагскому зданию суда. Его не сбить, увы, и суд лишь убогая международная организация, а не население страны НАТО. Поэтому и войну не начнут побояться. А це вже сигнал російській еліті, щоб задекларувати свою відданість Путіну. Від них очікується публічна п'ятихвилинка ненависті у бік Міжнародного кримінального суду. Такі собі змагання, хто більші прокльони і погрози виголосить. Возмутительне дійство, яке має бути осуждено повсеместно на всіх міжнародних площадках. Може було б більш дійственним обратитися к МІДу, отозвати або вислати послів, чьи судді приймали рішення по президенту. Надо тих, хто такі рішення приймає, переміщать із Брюсселя в Лефортово. Пропаганда на практиці ще минулого року передбачала правосуддя у Гаазі для російського диктатора. Тоді Симонян і Скабєєва намагалися налякати росіян колективною відповідальністю. Мовляв, за воєнні злочини в Україні посадять і двірників, що замітають Червону площу.
Тому і зараз вдалися до спроби розмазати відповідальність на всіх росіян. Розпочали нібито народний флешмоб «Міжнародний кримінальний суд. Ми всі Путін». Коронний номер пропаганди росіян довести до абсурду дії опонентів. Тому слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу проти суддів та прокурорів за ордер на арешт Путіна. А російська пропаганда почала виправдовувати підозрюваного у викраденні українських дітей. Хоч він і у прямому ефірі разом з Марією Львовою-Біловою засвідчив свою керівну роль у цьому злочині. Наши российские граждане, они, конечно, с большим сердцем и, в общем, уже выстроились в очередь брать детей. И вот если вы позволите, я бы продолжила эту работу. Мы сейчас сформировали реестр уже из тех, у кого есть документы, и кого-то, может быть, на временное размещение, кого-то с российским гражданством можно было бы уже устраивать. Да почему только с российским, с любым гражданством? Пропаганда традиційно перевертає все з ніг на голову. Для них це не викрадення, а порятунок. Сама по себе вопроса. Вывезли детей из района военных действий. Слушайте, вы животные, а дети должны были оставаться в районе военных действий. Какое чудовище может быть, если это вообще, этот вопрос, поднимать как обвинение? Але це те, що назовні. Насправді ж у Кремлі досить таки злякалися рішень з Гааги. Про це розповідають журналістам інсайдери із влади. Тож бравада пропаганди виключно для російського телеглядача. Щоб той не подумав, що Путін дав слабину. А він тепер побоюється їздити навіть у нібито дружні країни. Ті, які ратифікували Римський статут. Російська еліта у розмовах поміж собою теж не така бадьора, як на телешоу. Справжнє сприйняття подій, пов'язаних із ордером на арешт Путіна, у них близьке до шоку, зізнаються вони журналістам. Нарешті вони відчули, що перспектива покарання за воєнні злочини реальна. Це якийсь удар по нам, що якоби у нас лідер – міжнародний преступник. Це, з однієї сторони, заставляє сплотитися вокруг нього, з другої – як будто ми реально в повній мировій ізоляції. Пропагандистам, які дистанціюються від Кремля, рішення Міжнародного кримінального суду хоч і не сподобалося, та легковажити ним вони не поспішають. Воєнний злочинець Ігор Гіркін-Стрілков пояснює своїй аудиторії, до чого все йде історичними прикладами. На президента Путіна зараз в так називаємо Об'єднаній Європі смотрять приблизно так же, як на Муаммара Каддафі, і намагаються організувати йому точно таку ж участь. Історія з ордером на арешт – приклад того, як російській пропаганді складно справлятися з новими викликами. Адже сам факт рішення Міжнародного кримінального суду підриває віру росіян у власну виключність та безкарність. Нові погрози ракетами втрачають свою силу з кожним новим постом Медведєва. А такі улюблені в Росії відсилки до історії цього разу грають проти них. Ну а спроби принизити роль Міжнародного кримінального суду виглядають дивними, адже колись його так хвалив сам Путін. Ваша діяльність способствує утвердженню міжнародної справедливості. Це стало можливим благодаря незалежності суду, особому статусу і унікальному составу його суддів. Не виключено, що це лише перша справа Міжнародного кримінального суду, у якій фігурує Путін. Такі воєнні злочини, як атаки на цивільні об'єкти, теж можуть бути предметом розслідування. Та й загалом з таких справ може постати обвинувачення путінського режиму у організації геноциду українського народу. Якщо у вас залишилися запитання за темою випуску, ставте їх у коментарях. Та підписуйтесь на наш канал, щоб краще розуміти, як працює російська пропаганда, та бути в курсі, як воно справді.